13 серпня, субота. Концертна арена Ітака. Головна подія цього літа. Зірка британських чартів. Екстравагантна та сексуальна королева танцполів зі своїм шоу. Тільки в Одесі. Тільки в Ітаке. Санік. Перше в Україні з вокальним виступом та ексклюзивним діджей-сетом. 13 серпня, субота. Санік. Телефон для довідок 349-188. Офіційний перевізник таксі Е95. Якщо Санік, то тільки Ітака.